57 бойових зіткнень по всій лінії фронту. За даними Генштабу, росіяни атакують одразу на кількох ділянках. Найбільше спроб ворожого штурму вже традиційно навколо Авдіївки. Росіяни не полишають спроб оточити місто. Загалом лише в цьому секторі 18 атак. Важко і на Мар'їнському напрямку. Окупанти намагаються тиснути і на півдні. За даними Генштабу, на Запорізькому напрямку сили оборони стримали 7 ворожих атак. Так. Повернути втрачені позиції ворог намагається біля Бахмуту. Про бої неподалік міста поговоримо з Андрієм Отченашем, командиром екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі. Доброго ранку. А розкажіть, будь ласка, яка ситуація в районі Бахмуту? Напередодні ворог там тиснув поблизу Богданівки і Хромового, як повідомляли. А яка ситуація зараз? Ну і яка ситуація на трасі Бахмут-Часів-Яр? Оперативна ситуація ускладнюється, адже ворог звозить сюди надзвичайно великі резерви. Відповідно, вони намагаються відсунути нас від сіл Богданівка і Хромове. Відповідно, в них є у планах також захоплення міста Часів-Яра, але Сили оборони України зроблять все для того, щоб зруйнувати усі їхні плани і просто зроблять чергову могилу для росіян по дорозі до Часового Яру. Тобто ми робимо все, що є в наших силах, і навіть більше для того, щоб знищити абсолютно всі плани і намагання, і спроби, які є у ворога. Пане Андрію, нещодавно росіяни похвалилися новою розробкою, це я вже про БПЛА, ланцетами, які начебто здатні, ну, це за російської сторони інформацію, об'єднуватися, вони здатні в рій, завдавати групових ударів. Чи помічали на фронті такі машини вже? Наразі ми не помічали таких машин. Мало того, я більш як впевнений, що не скоро зустрінемо їх, тому що росіяни люблять говорити спочатку дуже багато, а потім робити. Відповідно, більш як впевнений, що це ще недоопрацьований проект. Тим не менше, самі ланцети в поодинокому варіанті приносять дуже багато шкоди. Але знову ж таки, ми знайшли метод, як з ними боротися. Він розганяється на дуже повільну швидкість, і їх достатньо легко знищувати завдяки стандартним ЗУшкам або інколи навіть стрілецькою зброєю. Тобто ланцет є достатньо небезпечним озброєнням, але тим можна справитися тими засобами, які наразі у нас є. А скажіть, будь ласка, ланцети з інфрачервоними камерами, з тепловізорами вже помічали? Наскільки це серйозна зброя? 100% вони вже є, як і FPV з нічним баченням. Тобто це дійсно ускладнює роботу з трьох простих причин. Тому що, по-перше, це ускладнює нашу логістику в будь-якому напрямку. По-друге, це ускладнює роботу наших реактивних залпових систем, тих, що і Америка з Європою нам передали, а також аналогів радянського зразку. Тобто це достатньо ускладнює нашу роботу. Але це очікувана річ, тому що війна – це штука, в якій виграють перш за все інновації. І на кожну їхню річ Сили оборони України однозначно вигадують якісь нові методи для боротьби і вигадують їх достатньо швидко і достатньо якісно. З урахуванням того, що ми країна, яка не готувалася до війни, до всіх їхніх оцих от нововведень і нових штучок, ми дуже швидко придумуємо протидію і навіть часто використовуємо їхні засоби для ураження їхньої ворожої техніки. Ну і, власне, про інновації, от як фахівець із БПЛА, як ви оцінюєте стан і нашої, і російської оцих дронових галузей? Хто взагалі, на вашу думку, зараз лідирує у гонці дронів? Потрібно розуміти, що Російська Федерація займається цим уже десятки років. Тобто у них напрацювання є на роки вперед, починаючи від орланів і тих самих ланцетів, про які ми з вами говорили. Українські сили оборони почали працювати над цим буквально там крайніх 5 років, а так, щоб суперактивно, це останні 2 роки. Відповідно, ми бачимо зараз і створення літальних апаратів по типу «Бобри», і є ЕОСи, і використовуємо Мавіки, FPV і так далі. Тобто, з точки зору якісності, 100% ми попереду. З точки зору кількості і з точки зору якихось старих технологій, 100% Росія попереду. Тобто, вони знають, як це робити, вони знають,
що це таке? Для нас це нововведення, і ми ці нововведення не тільки робимо найякіснішим методом, який тільки може бути, а й придумуємо щось нове. Дякуючи українському генію, як то кажуть, генію української нації, ми все ж таки наразі маємо значно якісніші коптери. Чому? Через те, що Росія, очевидно, має кращі реп-системи. І ці реп-системи давлять величезну кількість аналогів навіть серед європейських і американських безпілотних авіаційних комплексів. Тим не менше, ми бачимо, як Білгород сам час від часу горить, так само і літаки, які долітають до Москви. Тобто це прекрасна якість українських безпілотних авіаційних комплексів. Угу. Ну, якщо продовжувати далі цю тему, то на вашу думку, яких дронів чи якого обладнання, можливо, потребує українська армія зараз? І наскільки ретельно, на ваш погляд, виробники вивчають реальний досвід бойових дій і використовують ці знання в розробці безпілотників? Наразі можу з впевненістю сказати, що бригада, в якій я беру участь, це бригада Рубіж, максимально якісно використовує квадрокоптери. Коптери локального типу – це, власне, мавіки, аутелі і так далі. Коптери дальнього типу – це еоси, лелеки і так далі. Тобто, власне, все це в своєму комплексі необхідно розвивати і продовжувати розвивати, через те, що кожен з цих коптерів несе абсолютно інше завдання і абсолютно по-іншому впливає на розвиток бойових дій. Наприклад, той самий EOS або Лелека дає величезний радіус розвідки, при тому Mavic дає радіус розвідки на короткі дистанції, але водночас максимально детально, а FPV має можливість знищувати ворога у великій кількості, як це відбувається в нас на ділянках, де ми знищуємо штурмові підрозділи. Наприклад, нещодавно у нас була ситуація, де ворог штурмував наші позиції і зміг закріпитися на деяких з них. Так, власне, завдяки скидам з мавіків і завдяки FPV ми змогли вибити ворога з цих позицій. І це була дуже якісна і дуже яскрава боротьба, і дуже яскравий показник, що кількісно ворогу буде дуже важко нас взяти. Угу. З приводу знищення ворога, от тут росіяни почали, як це називається, скиглити, так, у пабліках, вони поширюють таке фото, ну і пост там у соцмережах, з фотографією нового боєприпаса для українського дрона. Цей боєприпас називається, і він такий існує, він називається «Фраг 09576», там ще є дві модифікації, 567, 76 і ще якась. Вони там відрізняються технічно. Чи чули ви про такий боєприпас? Можливо, ну не знаю, можливо, бачили, можливо, знаєте. Це боєприпас, який має кульки всередині. І там ураження, повне ураження в радіусі 6 метрів, наскільки я прочитав там документацію технічну. Так, знайомий з цим боєприпасом. Ми з ним ще поки не працювали, тому що він направлений саме на FPV-дрони. Власне, бригада Рубіж вже має ці боєприпаси, використовує їх достатньо якісно. Є два типи цих боєприпасів. Це кумулятивний і кумулятивно-осколочний. Кумулятивно-осколочний дозволяє знищувати ворога за рахунок осколків і кумулятивної струї, а кумулятивний за рахунок FPV дозволяє знищувати безпосередньо вже техніку. Тобто це дійсно якісний новий український снаряд для коптерів, і це дуже круто, і в цьому напрямку потрібно розвиватися. Тобто ворогу дуже не сподобалося створення подібних снарядів в Україні, тому що вони не очікували, що ми настільки швидко зможемо пристосуватися до новітніх методів війни. Угу. І от ви зараз самі сказали, що ми пристосувалися до новітніх методів, а чи ми робимо, виробляємо якісь новації в цьому сенсі? Тому що, ну, деякі навіть західні експерти зараз досить широко обговорюють те, що Україна зараз лідирує у досвіді, а це найголовніше, мені здається, головніше навіть за техніку. Чи не так? Однозначно, з власного досвіду можу сказати, що ми перепробували величезну кількість боєприпасів і дивилися на реакцію ворога на ці боєприпаси. Відповідно, в нас були ситуації, коли ми використовували певний снаряд, і він падав от реально прямо під ногами у ворога, а він буквально через там декілька хвилин вставав і біг. Відповідно, там падав і вже в конвульсіях доживав свого віку. І ми намагаємося кожного разу саме оновити, покращити і придумати щось нове в напрямках боєприпасів, через те, що це надважливий для нас елемент знищення ворога, так як зараз
FPV і коптери є достатньо дешевим методом для знищення ворога, і потрібно знайти відповідно найдешевші методи створення цих снарядів. Так, у нас зараз величезна кількість досвіду, і я впевнений, що ми будемо ділитися ним з майбутніми поколіннями борців за волю України. Тут вже переходимо, певно, і до величезної потреби в поповненні українських військових, адже після 22 місяців навіть найгеніальніші генії трішечки вигорають, і, можливо, йде вже оборонити край, зможе придумати ще щось крутіше і значно якісніші боєприпаси. І буквально у нас залишається кілька, ну, півхвилини. Пілот дронів – це зараз одна з найпопулярніших, суто теоретично, звісно, тут в тилу, значить, військових спеціальностей. Принаймні, з людьми розмовляєш, от я би став пілотом дронів. Що ви можете з власного досвіду сказати? Які вимоги, які здібності чи там можливості має, повинна мати людина для цього? Наразі бригада «Рубіж» має великі потреби в пілотах. Це одна з найефективніших методів ведення розвідки, одна з найефективніших методів знищення ворога. І для того, щоб бути пілотом безпілотних авіаційних комплексів, потрібна витримка, потрібне знання тактико-технічних характеристик самого коптеру і потрібна чуйка. Тобто, насправді, це не є найскладніше в цілому світі, що можна застосувати, але тим не менше надзвичайно ефективне. Тобто будь-хто, мені здається, якби це не звучало, абсолютно будь-хто може бути пілотом авіаційних безпілотних комплексів, розвиватися в цьому напрямку і ставати кращим. Тобто це перш за все, як і будь-яка робота, в якій потрібно навчатися і самовдосконалюватися. Тоді використовувати свої знання для того, щоб знищувати ворога, який прийшов на землю України. Пане Андрію, я сподіваюся, що ваші слова зараз послужили натхненням для багатьох людей, які зараз нас дивляться. Я нагадаю, що трохи про ситуацію на Східному фронті і ще більше про дрони ми говорили з Андрієм Отчинашем, командиром екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Я вам дуже дякую за ваш час, за вашу службу. Бажаю здоров'я, тримайтеся, на все добре, дякую вам. Дякую вам, хорошого дня. І вам так само.